категорії, Валерій, це не завгадно. Це чарти гражданин України, це його патріот. Якщо Тарасов відповідає кваліфікаційним вибухам, його потрібно розглядати документи. Та я пропоную взагалі обрати Донецьку, Луганську брати. Валера, Валера, тобі давайте тоді з тусом приємний підходить. Давайте з тусом приємний Миколаївич. Я вже вже десь чому тільки на комунальний підприз заставити до каналу Росії? Чого не інше не було? Скажіть, я знаю. Конечно. Ну, ти куди? Дай мені зачитати. Звернення одного корупціонера. Рішення комісії. Про відсутність судимих зазначено, станом на 23.12.16 року є особа, яка притягується до кримінальної відповідальності прокуратури Луганської області за статтею 364.1 частина 2, 366 частина 2 КП України. Рішення по справі на обліку відсутність. А кримінальні справи є? На даний момент притягується до кримінальної відповідальності. А ви тягнете корупціонера, блін. Кругло корупціонер тягне своїх корупціонерів. Разом з цим головкою, гандоплозом. Відкрита кримінальна справа. Так подожди, і на Єгорова відкрита кримінальна справа. І що? Відкрита кримінальна справа, але рішення по суду. По суті, ще не на 23.12. Кримінальна справа. Вона закрила ця справа чи ні? Нам це невідомо. Давайте. Криміналітет в моді, так, в поняті. Ми не бачимо документи до сьогоднішнього дня. Так? Ми не бачимо взагалі, а то, що вони порушені, це нічого не значить. Я вам нагадаю, але коли ти кажеш за Ханка від Свободи, я тобі нагадаю, Бахміцький був генпрокурор після Майдану, пам'ятаєш? Від Свободи також. І Мовник був міністром екології від Свободи також. І лісагентство також було від Свободи. Так, Карпати, ви землякайся, сіда, обливай грязь. Що? Що там ще? Він же ж патріот Решетів. Ти теж з Решетів. Так біленький дивиться нас в своєму кабінеті, то сюди виходить, то приходять. І дивиться, де та камера, хоча б дулю показати туди. О, на Бургосвіна висить. Вийди, ось ми дивимося. Бігають, як вулиця, там по президенту живі, по прийому. Асоціації. Аліна, це є. Саша, я ось сам привіт. А до мене Ігоревича вернувся жлив. Це додаткові документи. Надання йому характеристики, що дає. Автобіографію почитай. Дівочки, дайте автобіографію послухати. Кого? Та Єгорова це бить, я пропоную в начальній комісії включати мурку. Землю вкрав вместе з сильником і спільом, що непонятно, так, і біленьким. 80... Ставлені головки. З 87-го енергозварювальник Дружківський машинобудівельний завод, служба в армії. 90-й енергозвалювальник Дружківський машинобудівельний завод, 90-94-й електрозвалювальник Дружківський виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, 94-95-й мастер Дружківське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, 95-2005-й начальник дільниці Дружківське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, 2005-2005 ВО головного інженера Костянтинівське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, 2005-2008 директор Костянтинівське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Донецьк водоканал. 2008-2009 головний фахівець по раціональному водокористуванню Луганського водоканал, 2009-2010 директор ТОВ «Укрводбудкомплект», 2010-2010 начальник відокремленого підрозділу Луганського департаменту ТОВ «Луганськвода», 2010-2012 директор ТОВ «Укрводбудкомплект». 12-13 тимчасово не працював, 13-13 головний інженер водопровідно відокремлений підрозділ Луганське управління «Луганська вода». 13-14 – заступник генерального директора, технічний директор «Луганська вода».
15.06.16 по теперішній час. Що слідкі спеціалісти там? Перший заступник генерального директора. Я не буду А чого вони такі якісь ті самі? Що це за... Чи що я стосунок цей справ? Ну, так, послухай, що ми робимо. Досвід до особи законодательства України. Читаю. Срок дійсної справки о несудимості составляє від 30 до 90 днів. Срок дійсної справки о несудимості зависить від того, де буде пред'являтися дана справка. Срок действия справки о несудимости для предъявления ее в зарубежные страны составляет 90 дней. Мы не зарубежная страна, нет? Нет. Кто его знает? Да? Нет, ну силомер. Если справка будет подаваться в государственные органы на территории Украины, тогда ее срок действия устанавливается учреждением, которое она подается. Скажите мне, пожалуйста, если мы скасовали профессиональную освіту, если мы не указали срок действия справки, так это вопрос не к ним, вы правы, вы не судьи, это вопрос к тем, кто готовил документ, который мы затвердили. На майбутнє прописувати. Что значит на майбутнє? А сейчас? Підстава для скасування. Яка підстава зараз поміняти, коли ми вже прийняли документ? А це підстава для скасування вашого рішення? Геннадій, одну минуточку. Полтава водоканал является, на секунду, является стратегическим предприятием для Полтавы. Большинство депутатов, наверное, 90%, которые принимают о нем решение, это не их электорат, и им сугубо безразлична судьба водоканала. Но когда на сегодняшний момент те потребители, которые пользуются, потеряют это предприятие в какой-либо другой форме, тогда никого не будем искать, ни наступников, ни попередников. Попередники не будут нести по непопередники, а наступники не будут нести, потому что они наступники. Еще один момент. Это самое. Ваша каденция заканчивается через 3 года. Мы дали 5 лет человеку для того, чтобы он работал. Мы заложили мину замедленного действия для своих наступников. Вы так любите Украину? Мы можем на любой сессии внести пропозиции про 3 года, не 5. Это будет в суде решаться вопрос, как это вы заключили контракт? Есть питання по документах цієї кандидатури. Ну, є питання. Питання розначить, да. Юра, юрист, у нас написано, що там по справі? Довідка про відсутність особи судимості. У нього юридична судимість є? Звісно. Тут просто зазначено, що яка притягується до кримінальної відповідальності. Все, він притягнути до кримінальної притягується. Це не притягується. Не допомагало, чи що? Це не допомагало, чи що? Давайте, товариство, знову ж таки, якщо ми його повинні, якщо пропустимо, то треба, щоб він опять справку приніс, що він не притягнувся до того часу, коли цей. Ви що, смієте? А якщо ви його пропустите, я відповідальний, що він не притягнувся. Якщо він притягнувся, то сейчас притягивается. В данный период притягивается. Є пропозиція, щоб наслідування, якщо ми його розглядаємо, щоб він писав з поправкою про те, що він справку на той момент про судимість судом, про відсутність судимості. І про відсутність будь-яких кримінальних. Прописав Полтаві. Олег Євгеній, що значить не судів? Олег Євгеній, Олег Євгеній, Олег Євгеній, ви розумієте, слідство його тягнуться годами, показує. Він вважається винним тільки
тільки після рішення суду. Правильно, так. Товариство, хто за те, щоб ви пустили даного кандидата в слідуючий тур? Хто за? З вимогою додаткової справи. Константин, це про що йде зараз мова? Про те, що до Пушкіна сидить 2,5 тисячі чоловік ви як, в тюрмі. Я проти. Константин, утрималась. Чуєте, да? На Пушкіна сидить 2,5 тисячі чоловік, які закриті. Вони притягуються зараз до кримінальної відповідальності. Тому вони сидять так. В СІЗО сидять. Це те саме. Це те саме. Ні. Ми хочемо щось змінити. А нічого, ноль. Та я думаю, що ще гірше стало. У них свої будинки, у них свої скважини. Вони себе самостійно опалюють. Все. Я знаєте, що вам скажу? Коли були події, депутатів не вилізли тобі ногами вперед, зали в Московській раді. Ви вилізли, це була велика помилка. Анатолій, ну тут як? Отак, Олег, отак. Я не буду за нього голосувати. Олег, якщо ти маєш увазі в мене. Ельза, решетіло. Ти ж бачиш, там вже Ельза сидить і дивиться нас. Бачиш, вона не поворачується, правда. А друга Ельза втекла, бачиш, сльози милосердя України. Якщо вже маніпуляція святим іде, знаєш, волонтерські і всі інші організації, то про що взагалі йти мову? Про яку мораль? Ви представники на канал, але ви знаєте, що господа, я, як бізнес-консультант, відкрив би ці трудові книжки, я ніколи б не взяв чеки, которые по полдня работают на каждом предприятии. А мы всем вот этим коллективам голосуем и даем им шанс, тем самым поддерживаем. Костя, ты единственный голос от громады. Константин, за 20 років, 27 Альберто. А це результат того, що зміни, які внесла свобода в положення, що представлення громадськості немає, вичерпані. Кандидата, который составил бы конкуренцию, чтобы конкурс состоялся. И это было только тому назад. А тут у нас череда предприятий, потому что мы расширили функции. Василь Альбертович, на сайті ж. Кандидат економічних наук. Економіка та управління підприємства. 5 представників обласної ради в комісії. І один Нічого нам розказувати, тут кричати чи не кричати, понятно? Краматорський індустріальний інститут
за спеціальністю технологія машинобудування, металорізані верстати та інструмент. Будеш много розговорити, зараз у цю політику покажу, поняли мене? Ще один диплом. Державної академії житлово-комунального господарства. Підприємство Державної академії житлово-комунального спеціаліста з обліку і офіційного. Поводок. Так, це дом. Директор підприємства електромеханіки. Давай, додаткові документи знімати. Третя рада. Чути анімації. Копія паспорта. І прогляд місця. Юрка. Донецьк. Це ми звод їздимо. Місце Донецьк. Місце Лісєпа. А чого не на робочому місці, оце Єгоров? Карта фізичної особи платника. Чого не на робочому місці? Іди з колектор, монтуй, каналізаційний. Сиди, льопу. Кошти платників податків, значить кошти всьогодні. Де були взагалі? Проживання міста Києва. Таке там видовищно центральне получання. Так прописаний в Донецьку, а проживав в Києві? Ні, там переселенці. У Ганта є переселенці. Кочевники. Ще стануть на облік поквартирний, дадуть їм чимось. Я не здивуюся, якщо вони завтра з прапорами свободи прийдуть сюди. По кримінальній відповідальності не притягався. Та, звісно, ні. Не знятий чи не повашених судимостей немає, та в розшуку не перебуває. Видано 28.12. Згода на збір і обробку персональних даних. Копія трудової книжки. Копія військового квитка. Нагорода. Почесна грамота. Почесна грамота. Кабінет міністрів України. За що? Який рік? Який рік грамоти? 2004. Міністерство ЖКХ. Віктор Янукович. Віктор Янукович. О, професор, у нього нема наукового, так. А почекайте, ви там всі замішані з партії регіонів, і з Штепою, і там є всі. Так от, дивіться, вони попередньо провели тільки що цього представника в конкурсній комісії. Одна у нього – зловживання владою або службовим становищем, а 366-та – підробка службових документів. І вони проголосували за ці документи. Це нічого не значить, так, для нас? Слухайте, дипломи. Це наше підприємство, що ми вчити? Ні, ми не мовчимо, ми вас підтримуємо. Мовча. Анатолій Миколаївич, я предлагаю эту кандидатуру снять. Я предлагаю эту комиссию, Олег, вообще загнать, понимаешь или нет? Расформировать. Да, это правильно. Вот таким образом, загнать их нахуй, Ющенко эту комиссию, понимаешь или нет? Потому что они наши маляры распоряжаются, нашими тарифами. И если вот это сидят представители коррупции, то нехер им тут делать вообще. Да, просто говорю, что не так, что не так. Анатолий Николаевич, зачем читать? Ну, будешь спать, покажу очи. Ну, что мы? Самое формирование комиссии, это погоджено с самым какое отношение это имеет к водоснабжению и канализации? Давайте выступим тогда с инициативой скасовать все факультеты это самостроительном институте. У нас будет один строитель. Маляр штукатур. Майстер виробничного навчання технічного училища. Служба в органах. Ні, ну це вообще уже, слушайте. 86-88 служба в органах МВС. Донецького. А можете ці документи, щоб не носити? 88-92. А он же знімає. Головний інженер Слов'янського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства Донецького обласного об'єднання Донецького каналу. І коли ми кажемо, що вона перетворюється в Лугандон, воно нагально. Бачите, що відбувається? Комерційний директор. Посадили Сагайдачна, Довгла, Ханка посадили, все. 96-97 комерційний директор. А кукловоди, блядь, сидять вони по камері дивляться, все, що відбувається, як вони відробляють, ті гроші, які їм заплатили. Топслав Лімітер. 97-98 технічний керівник відкритого акціонерного товариства «Хліб».
Начальник державного комунального підприємства Яногірське. Багатогалузове об'єднання комунального господарства 2002-2012. Генеральний директор обласного комунального підприємства Донецьк Теплокомуненерго. Ні, треба ще, слухайте, треба цими судами... 12-й теперішній час робота приватного бізнесу. І треба парктолога в пару. І був представником від Слав'янська на з'їзді партії регіонів разом з сепаратистською штепою. Давайте домовляйте, ми ж цього ж не вважаємо. Ми ж цього не вважаємо. По документах, які є претензії? Нема претензій. Фахова освіта, яка ще? І заява на вступ в патріоти Решетілович. Кандидат економічних наук. У нас написано економічна або економічна. Освіта, виявилося, що Кам'янський індустріальний інститут технологія машинобудування, металургійна університета. Воно не проходить, вони спеціалісти. Значить, треба признати, или ми плохо зробили это саме. Ну нельзя же так это саме. Себя говорить, які є претензії по документах, згідно положень. За деньги можна все, слухайте. Хто писав це положення? Це положення писав Ханко. І він його відставив. Випустити в другий тур цього, як є не положення. Один місяць прийняв. Хто за? Як можна Это мы умеем ходить марши Бендери, а за неделю до цього з регіоналами кулуарно намагатися вносити зміни в положення, в оце положення. Это у нас такі є патріоти Решетілу. Коли щирі ми, Толя? А це ж на Майдані вони стоять. Да, ну, ми не прогнозували. Прогнозували це время землю крав наш, а не Майдан. Які прогнозували Майдан? Запишний Євген Васильович. Запишний Євген Васильович. Ти теж у Біленького був, так? Так, тільки що вийшов оттуда, прийняв. Кавою пригостив? Ні. А Ельзо? Ельзо, не здавай з карманів тоді Ельзо, гроші скільки дали тоді? Та мільйончик дали. Що ви хочете, якщо там Біленький заявляє, скажіть, що таке внутрішні будинкові мережі? Ви хочете, щоб оце щось приймали рішення? Свобода переписала правильне положення, так як їм потрібно, як Біленький сказав. По обліку кадрів. Як голова патріотів. Географічна довідка. Диплом. Полтавський технічний університет. До позначення каналізації раціонального використання і охорони водних ресурсів. Копія паспорта. Луганський прописок. Ідентифікація жалоба. Ну що, треба для приличия. Ні, з Луганського жалоба. Ну тоже. Константин, я включився. Костя, я скажу, з тої тарілки, коли розроблялось положення, я теж був один. Я був один. Я все время проти. І ніхто не чує. Давайте чесно. Валера, положення нормально. Валера, чесно кажу. Константин, чесно кажу. От коли в Армінії розставляли парламент, блядь, помовчи. Довідка, помовчи. Та парламент розставляли, я був не залазен. Я розумію, що до них тільки такі радикальні дії повинні бути. Це починається з нашого війна. Родина обробка професіональних даних. Почув радикальні. Копія трудової книжки. Служення, а ми що умови такі пишуть, це вже інша справа. Лічна карточка може бути. Я не скрив. Тож там сиділи гарні і не дали. Конечно. Вступаю в патріоти Решетилівщини, що гроші. Мене не беруть. 93-93. Добро власне. АВР, дільниці, по експлуатації ремонту водопровідних мереж Полтавого водоканалу. 93-й, слюсар АВР другого розряду, дільниці по експлуатації і ремонту водопровідних мереж Полтава водоканалу.
93-й, 94-й, Слюшар АВР 3-го розряду, дільниці по експлуатації і ремонту водопровідних мереж Полтава водоканалу. 94-й, 95-й, Слюсар розряду, дільниці по експлуатації і ремонту водопровідних мереж Полтава водоканалу. 2005-й, 2001-й, диспетчер диспетчерської служби Полтава водоканалу. 2001-й, 2001-й, інженер диспетчерської служби Полтава водоканалу. 2001-й, 2003-й, інженер-технолог по контролю за роботою об'єктів. А заглядаєш, що всі документи це підтверджуєш? Заглядаєш, ти прикалується сиди. Так, і у прилюбою владі не служиш. Підйомник служби Полтава водоканалу. Так, 2003-й, 2011-й, начальник цеху по ремонту та експлуатації водопровідних мереж Полтава водоканалу. Аби своя доля оставалася. 2011-й, 2011-й, ВО начальника виробничого технічного відділу. Слухай, так усе гайдаєш, що ви ж замці зараз від свободи сидить, толкачок. 2011-й, точно. Просто зараз суми збіжилися, гайдаєш. Точно, я думаю, чого конфота себе веде, ось воно, де собака зарита. Ну дайте дослухати. Та її купили, слухайте, свободу купили, до гайдаєшного посадили замці. А він же від свободи толкачок до вас прийшов, так? Логістро, які є претензії? Нема взагалі, все нормально, все хорошо. Я дивуюсь, як ви взагалі за дві хвилини всі провели. Ні, є претензія, в нього нема кримінальних справ. Хто за те, що допустили кандидата до другого тура? Хто за? Зараз, подождіть, почекаємо. Начальник. Хто за те, що допустити даного кандидата до слідуючого кола? О, теж. Проти, утримались, ноль. Товариство, давайте подумаємо, коли нам краще зібратися по фіналу цього дійства. Після засідання депутатської комісії. Ну подождіть, їм вже треба гроші обдалити. Ти СБУ офіційно про цим людям, щоб вони мають претензії до них і до їхніх родичів. Тому що, Анатолій Миколаївич, я не розумію взагалі тоді позиції вашої, як людини патріота України. Ми звернемося, спитаємо. Патріота. Та чого ви звернемося? Після 25 числа, да, по-любому це. 25 число це виходить яке? Середа. У них всі. Підпише. І вони ще красави. Це четвер, 27-го п'ятниця. Може, давайте на 30-й, на понеділок, щоб ті, хто приїде з районів, могли переночувати вже на слідуючій сесії, і на сесію. Як скажу. Давайте тоді, на яку годину? Та ми будемо на 10-му. На 10-му. 8 претендентів будемо вже слухати. 30 січня на 10-му годину. 7. Які 8? 7. На 10-му годину 30 січня 2017 року. Анатолій, секундочку, если мы говорим это самое, об этом, а скажите, пожалуйста, а какой регламент выступления? А в каком виде это выступление? Папировым, устным? Какие это самое, как подготовиться к вопросам и ответам? Будет ли техническое, это самое, если люди приедут с презентацией? Это самое. Все, что захочет, предупреждать, мы им дамо слово. И они самые... могут двое суток разговаривать, мы их прерывать. Нет, ну это должно быть прописано. Или мы опять ничего не будем знать? Чтобы упалось, это 15-20 минут. Яким чином отримувати документи про фінансово-господарську діяльність підприємства? В положенні зазначено, що наступного дня після засідання претендент має отримати інформацію, звіти різноманітні запитання. Документи, на основі яких готувати. Или вивісити їх, щоб хто хотів мог ці документи в свободному доступі. Тому що вони маєш, так? Звідуючи немає, такий звіт за 9 місяців. Ну, яка є різниця? Можемо завтра надрукувати його на сайті.
Анатолій Миколаївич, а куди ви побігли? У нас закінчилася комісія. А хто освіщає будуть слідчі дії?